так тримайте. Все, все, тримайте, кроме діди. Ні, це нормально. Щоб йому вилетіти, щоб він шарпнув. Андрюха, йди підгодуй його, йди підгодуй. Ану! Падає, падає. Де падає? А мов замі попу. Може ти упалу свого прив'язати? Все, всі розходять. Так, палу за дерево було би добре. Так її потім ще опускати треба. А ми підперли, що палу вже. В клітку, блядь. Все, відійдіть. Міська. Міська, іди до мене, мій зайчик золотий. Іди, на, мій хороший. Що? Дай мені руку.